Хто за дану пропозицію членів комісії, прошу голосувати. Хто проти, утримався, прийняти одноголосно. Валерій Іванович, прохання підійти, отримати посвідчення. Хмельничанину Валерію Виду вручають посвідчення бійця-добровольця АТО. Військовий перебував на Сході тричі у складі добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Кожен мужчина має боронити свою землю, бути воїном. Для чого отримав посвідчення? Я дуже радий, що нас, добровольців, визнали. Щоб отримати статус бійця-добровольця АТО, ці військові мали підтвердити, що справді були на війні. Термін перебування на Сході мав бути не меншим, ніж 45 днів у період 2014-2015 років, або 90 днів, якщо вони брали участь у військових діях з 1 січня 2016 року. Заява встановлена на зразку, копія паспорта, ідентифікаційний, далі йдуть довідки від командирів добровольчих підрозділів, в яких зазначається термін і місце перебування, виконання бойових завдань в зоні АТО, ініційовано по областях України створення таких комісій, визнання обласними радами таких людей, добровольців, які приймали участь в АТО, і створення таких комісій, щоб в подальшому вони могли розраховувати на якусь компенсацію від держави, хоча б на місцевому рівні. Не заради пільг, каже, хотів отримати це посвідчення хмельничанин Ігор Пашкевич. Він брав участь у військових діях поблизу Донецького аеропорту. Воював в складі 7-го окремого батальйону правого сектору, заступник начальника штабу. Для чого вам це посвідчення? Тільки пам'ять. Побратимів, дітям, онукам лишити. Два сини воювали разом. Тільки всього. За останніх 4 місяці 26 військових з Хмельниччини отримали посвідчення бійця-добровольця АТО. Анастасія Збродова, Володимир Паламар. Новини Поділля. Центр.